приїхали. От тебе буду зараз знімати. Женька. Лін, іди. Лін, сиди тут. Томка, а ну улибочку. Тебе журналісти хочуть подивитися на це, які ті файні. Це Слава. Вона ніколи не мала дому. У психоневрологічних інтернатах, дитячих, а потім дорослих, Слава з народження. А чого не встаєте? По-моєму встаю. Хвора, та зато не встаєте? Василина половину свого життя провела у психлікарні, 34 роки безперервної госпіталізації. У Слави з Василиною на двох 100 років ізоляції. Ізоляція, яка почалася ще у Радянському Союзі з його каральною системою психіатрії. Ізоляція, яка уже 30 років не закінчується в незалежній Україні. Ми рідко про них чуємо, а ще рідше їх бачимо. За високими парканами і загратованими вікнами без особистого одягу, особистих речей і особистого простору живуть десятки тисяч українців. Люди з хронічними психічними захворюваннями або просто психохроніки. Такими вони стали через хворобу, відсутність або байдужість рідних, неефективне лікування і нашу неготовність бачити їх поруч з собою. А ще, і ми це доведемо, в ізоляції велика частина з них опинилися тому, що системі це було вигідно. Люди, які довгий час перебували у психіатричних лікарнях, займали ліжка, забезпечуючи показники і фінансування з держбюджету. Реформа медицини змінила систему фінансування лікарень, в тому числі психіатричних. Тепер держава фінансує не заклад, а лікування кожного окремого пацієнта. Ефективне лікування, яке не може полягати у звичайній багаторічній ізоляції. Реформа передбачає, що пацієнта мають покласти в лікарню, пролікувати і виписати. Виявилося, що у психіатричних лікарнях досі лежать тисячі тих, хто потребує не лікування, а лише догляду. Але виписати їх нікуди. Зараз ці люди стали головним козирем в руках тих, хто вимагає зупинити реформу. Їх ніхто не питав, що робити з 22 тисячами психіатричних хворих, які на сьогоднішній день з хронічними захворюваннями психічними, які сьогодні знаходяться в психіатричних лікарнях. Це тяжкі хворі наші громадяни, більшість з яких втратила соціальні зв'язки. Їх ніхто не питав, що робити з 22 тисячами хронічно хворих, каже міністр. А ми спитаємо, чому вони стали такими хронічно хворими, позбавленими шансу повернутися у суспільство. Чи давала їм українська психіатрична система шанси на інше життя? Ми розкажемо вам, як працює ця система, в яких умовах перебувають хворі, чому лікарі були зацікавлені у госпіталізаціях і яку альтернативу психлікарням пропонувала держава. В Україні станом на кінець 2019 року працювало 60 психіатричних і психоневрологічних лікарень. Одночасно в них перебувало понад 25 тисяч пацієнтів. Серед них був і тато Маї. Він спочатку там пуговичку не міг застібнути, поможи мені. Таке елементарне щось там. Поправить тут, руку, потім вже руку в сорочку не міг. Можна сказати, що це вже років 7-8 таке. Починалося по чуть-чуть ця хвороба. Стан батька погіршувався, призначення дільничним психіатром ліки не рятували. Зрештою, він став агресивним, родичі почали хвилюватися за свою безпеку. Батька госпіталізували в Острозьку психіатричну лікарню. Йому ніби там капали, кололи щось, але йому легше не було. Можна сказати, він там перестав ходити. Ми ще як приїжджали, він ходив, приходив сам, а вже останні рази він вже його привозив на каталці. Того, що я вам що розкажу, нічого не зміниться. Немає поїхали, а нам тут жити. Острозька психіатрична лікарня, найбільша у Рівненській області. У лікарню ми приїхали у розпал карантину у складі моніторингової групи Офісу омбудсмена. Такі групи перевіряють дотримання прав людини в місцях несвободи – тюрмах, психлікарнях, інтернатах та десятках інших закладів. Ранок 15 травня 2020 року. У відділенні щойно закінчили вмивання. Покажіть мені, де зубні щітки.
Скільки у вас в відділенні людей? 33. 33, а зубних щіток скільки? 6 зубних щіток на усе відділення. У палатах лише ліжка, тумбочок і шафок, де можна було б тримати особисті речі, немає. Та й особистих речей у більшості пацієнтів немає. У кого є, той тримає їх під подушкою. Після вмивання пацієнти бродять коридорами в очікуванні сніданку. Сьогодні дають вермішелевий суп і хліб. На обід знову суп, каша і варена ковбаса. У складських холодильниках котлети, кури, яловичина і твердий сир, термін придатності якого закінчився у грудні минулого року. Ми варимо, я вам даю 100% гарантію. Ми в понеділок його варимо обов'язково. Він з'їдав, ну, і все, що я не привозила, це там могли бути відбивні котлети, там 2-3 булки, печиво, вафлю, шоколадку, півлітри кефіра, йогурта. Торбочку я привозила, він все з'їдав зараз. Був голодний, я думаю. Залишали. Ну, давали чи не давали, то воно буде на розсуд тих людей, які там. Апетит маяного тата лікарі пояснювали особливістю його хвороби. Перед відділенням, де він лежав, прогулянковий майданчик, маленька територія зі зламаною металевою конструкцією, без лавок з гострими і ржавими кутами. Та гуляти у лікарні водять не усіх. Ми навмисно не будемо показувати вам пацієнтів, з якими говорили, навіть зі спини, заради їхньої безпеки. Ви коли останній раз на дворі були? На свіжому повітрі? Як було тепло, літом цим. Літом це? Ну, Мається на увазі 2019 року, так? трошки. На вікнах грати, за ними весна і пожежний вихід. Просимо показати, що робитимуть у випадку пожежі. Маленько не нервуйся, все добре. Стань ногами на батарею, так як маєш бути, і це так не нервуйся. Ці грати відкрити так і не змогли, пожежну сигналізацію досі не встановили. Вхід у відділення також на замку. Якщо пожежа, вибігти буде непросто. Що 10 днів водять у лазню. Лазня – це ось тут. Жодних умов і жодної приватності. Приватності тут немає ніде. Ні у палатах на 16 ліжок, деякі з яких стоять поряд як одне двоспальне, ні у туалетах. Навіть спідня білизна – спільна. Маркування є на цій білизні? Немає? Зношена. Тобто вона видається, хто що взяв, той і вдягнув, так, в принципі? Тобто спільні труси, так? Які потім стираються, обробляють. Беруть кошти там на порошок, на шампунь. Мама ж не треба там чеки там, ну, на те. Ну стирайте, беріть. Ну це ж були, платилися внески. Там, знаєте, така нагнітаюча обстановка. Перший раз, як я туди попала, там таке. Ви знаєте, як показують серіал «Чорнобиль», таке все поржавівше десь на території, така ось бочка стояла, така ржава. Хворі, видно, там помочиться, воно все сушиться, жовте, таке порозкидаються, одежа як-небудь таке все страшне. Майя бачилася з татом у кімнаті відвідувань. На стіні вище за людський зріст текст 25 статті Закону про психіатричну допомогу з правами пацієнтів. На іншій стіні ось такий папірець з переліком тих, кому можна скаржитися у випадку порушення прав. Але скаржитися насправді не можна, кажуть пацієнти. Ні, телефони дають, але якщо десь будеш жалуватися, ну вони так там в прокуратуру чи кудись, то вони телефон забирають, щоб не дзвонили. Тато Майї все одно не подзвонив би. Він майже не розмовляв і поступово перестав ходити. Ми щось його питали, а він, ну, ще так як ходив, ще трошки зображав щось, то він тихо-тихо, бо почують. Кажу, що почують? Тихо-тихо, тихо-тихо, ну, почують. Те, що побачила Майя, коли приїхала 2 листопада минулого року, її шокувало. Його завезли, і ми такі, ну, як ото оніміли. Оце, дивіться, йдуть мурашки, взагалі, ну. Приїхала я, брат, сестра і швагро. Його завезли, і ми такі, ну, як ото оніміли, знаєте, ну, не, оце, дивіться, йдуть мурашки, взагалі, ну. По-перше, ми стояли, мовчали. Не знали, що, кажу до нього, а що це? Ну, я кажу, з військового папи такі. Кругом, отак, все синьо, жовто, чорне. Можна сказати, оця вся сторона була чорна. Нейрохірург подивився і каже, Боже, з якого поверху він падав? Це нейрохірург в приймальному відділенні
Так я сказав. Майя з родичами викликали поліцію, близько 5 годин вимагали відібрати у них пояснення. Оце, що він не впав, то це 100%. На зап'ястях було видно сліди, що він був прив'язаний на ліжко. Тут же я цій завідуючій, де ми його прив'язували, бо він падав. Кажу, добре, якщо в нього постійно був прив'язаний, як він прив'язаний впав з ліжка? Мовчать. 5 разів питала, що ви поліцейських, що я казала, що я буду подопитним кроликом, впаду з ліжка. Стою, дивлюся на них і розумію, що мені вішають лапшу, що людина впала з ліжка з такої коїчки і побилася чуть не до смерті. І такий стоїть і тобі, з ліжка, більш ніхто, його ніхто не бив. І він весь сидить синьо, чорно, оранжево, жовто, фіолетовий. Як? З ліжка так не падають. Коли мама в Рівному возила його на суд медекспертизу, він побачив лікарів в білих халатах, він упав і почав кричати, що не бийте мене. То це, що його побили в лікарні, я не буду стверджувати, хто. Медичний персонал, що був в білих халатах. Це не були психічно хворі. Якщо людина неадекватна, він лежить, він тут же піднімається, його піднімали, ложили. Це місяцями. Він вечором міг вночі розвернутися і впасти. І ви розумієте, це було не один раз. А скільки разів він падав? Ні, я не можу такого сказати, скільки разів він падав. Він лежав у нас довгий час, і це було не один раз, це однозначно. Зараз кримінальне провадження за цим фактом розслідує поліція, а завідувач відділення отримав догану. Директор закладу каже, ні за що. Я, наприклад, Руслана Ярославовича викликав, кажу, знаєш, Руслан Ярославович, догана – це не орден, все життя носити не будеш. Я тебе прошу, вже я не маю сил, я просто виношу тобі догану ні за що. Оце така у нас робота. Чи були у нас випадки, коли якось неправильно поступали з хворими? Були. Але я це настільки жорстко позвільняв людей, це було років 10 назад, що один хворий підзатильника дав. Ще один, я таких людей зразу звільняю. Але уже в травні від пацієнтів ми почули про ті самі запотиличники від санітарів. Руку піднімають, я не кажу до вас. Там по шиї робить. Санітар. Да, у санітара. То по шиї дасть, получить по шиї. А так, щоб бити, то перша палата є спеціальна. Наглядова, да, от туди, там ті ліжка желізні, там прив'язують. Якщо буйно себе веде. А як прив'язані, скажімо? Чим? Вірьовками. А де ці вірьовки вони? Десь у санітарів. Це сертифікований засіб фіксації, виділений на відділення. Ні разу він не розпаковувався. Медичні працівники вказують, що потреби в цьому не було. Що тут у вас лежить? Поясніть. Це запасні одежі для хворих, які А ось в цій коробці. неохайні. Що це таке? Це не забрала, шнурки були. Для чого вони тут? Не знаю. Насправді дуже багато існує проблем, які дуже так ретельно приховуються. І люди, коли особисто з цим не стикаються, вони не задумуються про те, що дійсно відбувається в таких закладах за зачиненими дверима. Тобто часто дійсно відбуваються і катування, знущання над цими особами. Дуже часто ці особи залишаються наодин своїми проблемами, коли вони покинуті всім, тому що вони нікому не потрібні. Людина повністю ізольована і не може не те, що захистити свої права, а навіть якось розвиватися як істота, як людина, розумієте? Приходить один хворий, другий хворий. Я за ним дивлюся. Як ви за ним дивитесь? Я його вдіваю, мию, підмиваю, памперси вдіваю. Добре. Що робить медичний персонал? На другий раз я знову приїхала. Дайте на сигарети, ще щось там. Я ж його носки вдіваю, тапочки, я за ним дивлюся. Що робить медичний персонал? Я як приходила, це ж не один раз я приїжджала, то його під руку, за руку вели, не медбрати, вели самі ці хворі, що там лежать. Мені було дивно, що міліціонер сказав, що медпрацівник получає 3 чи 4 тисячі. Так, що вони не встигають додивлюватися, чи що ви хочете, що в них мала зарплата. Таких випадків, на жаль, дуже багато. І відношення працівників до самих підопічних теж дуже часто неналежне, навіть погане.
В Українську гельсінську спілку з прав людини пацієнти психіатричних лікарень звертаються найчастіше з питань незаконної госпіталізації і тривалого утримання в стаціонарі. Це Сергій Шум. Він співавтор змін до закону про психіатричну допомогу, які значно розширюють права пацієнтів. Сергій Шум каже, відстояти свої права і поскаржитися можуть далеко не усі, зокрема і через радянську психіатричну традицію. Набагато простіше було в радянські часи, де і не тільки в нашій країні, цих людей десь за місто вивезти. Це тільки в Києві, тут в центрі міста психіатрична лікарня. В інших регіонах, в яких ви були, ви бачили, що це точно не центр міста, переважна більшість психіатричних лікарень, а як правило, це ще й добре за містом. А для того, щоб цього не бачити, не чути і зробити вигляд, що цих пацієнтів не існує. А якщо їх не існує для суспільства, то там може відбуватись все, що завгодно. За 54 кілометри від Тернополя – село Буданів. На горі – цвинтар. За ним – психіатрична лікарня. А це раніше якийсь монастир був чи що тут? Так, був монастир. І в якому році тут лікарню відкрили? В 56-му, здається. В 56-му розпочали з 300 ліжок, потім збільшили до 500. Я прийшов сюди в 82-му році, лікарня була на 460 ліжок. На сьогоднішній день у нас залишилося 115 ліжок. Куди ті хворі пропали? Це туберкульозне відділення. Воно зараз чисте. Дивіться. Як хочете. Хочете, йдете, не хочете, не йдете. Правозахисники побоялись. Правозахисників у Буданівській психіатричній лікарні не люблять. І цьому є пояснення. От зі звіту омбудсмена. Під час візиту було виявлено ізольованих в окремому приміщенні 3 пацієнтів. В їх палатах був нестерпний запах випорожнень, оскільки пацієнти справляли фізіологічні потреби у відра. Не завжди у відра, а й прямо в кроваті теж. Ізоляція пацієнтів відбувалась з причин перенесеного у 1980-му, 98-му, 2007 роках захворювань на черевний тиф. Тобто вони людей, які 40 років тому перенесли тиф, закрили в окремому приміщенні і не випускали звідти. Ой-ой-ой, таке здівательство, так погано до хворого відносяться. Я би запропонував кожному, що вони отак переживають за цих психічно хворих. Візьміть хоч одного психічно хворого собі додому, хоча б на 3 дня. І ви побачите, яка то величезна проблема. Справлятися з тим психічно хворим. Вона досить складна така робота, коли ти постійно працюєш з особами з психічними розладами, декілька років, а деякі люди там десятки років працюють. Їм теж потрібна допомога, тому що це теж відображається, скажімо так, на їхньому житті. І потрібна підтримка таких людей. На жаль, мені здається, в нашій державі теж недостатньо робиться, а це є інколи корінь всіх проблем, тому що безпосередньо ці люди, скажімо так, опікуються особами з психічними розладами, і від їхнього відношення до них залежить дуже багато. У Буданівській психлікарні справляються як можуть. У туберкульозному відділенні туалет для чоловіків і жінок спільний. Він же душ. Ми це тут маємо таку, якщо баня, є вивезений день, ми маємо клійон. А жінки разом з чоловіками? Один спільний загальний. А у жіночому відділенні туалет узагалі без дверей. Зате тут є 2 телевізори, тобто розваг удвічі більше, ніж у інших відділеннях. З пацієнтами проводять психотерапевтичні бесіди. Тим, хто дуже хоче додому, пояснюють, що додому ніяк. Психотерапевтичні бесіди повинні проводитися в психлікарні, і ми постійно їх проводимо. Ганю, в тебе ж нема житла. Куди ж ти, Ганя, підеш? У мене є пенсія. Ганя, твої пенсія 1400 гривень, тобі не вистачить. Ганя, мені сільрада повинна дати житло. Ганя, в тому житлі теж ще щось повинно бути. Такі, як Ганя і інші 100 пацієнтів, вкрай важливі для Буданівської лікарні, яка забезпечувала роботою 142 людини. Пізніше ми пояснимо, чому. А поки вирушимо на Закарпаття, у село Вільшани. Ми ледь дісталися до лікарні взимку. Лікарня стоїть на околиці гірського села. На в'їзді нас зустрічає віз, запряжений 2 коней. Дим з комина романтично прикрашає гірські зимові краєвиди.
На цьому романтика закінчується. На 200 пацієнтів 3 лікаря-психіатра. Одна з них – директорка. Вона і йде на ранковий обхід. Саша, ви курите? Да, не курите. А вже вас не сковує? Сковує. Ще сковує? Ні. Да. Бо ви знаєте, що ви нам дуже потрібні. Ми мусимо з цього вийти, добре? Двоє тутешніх пацієнтів у лікарні з середини 80-х минулого століття. Одна з них – Василина. Зараз їй 70, а коли потрапила у лікарню, було 36. А їсти їсте? Їсти несу по волі, не ходжу до дерева. А чи все поїдаєте, що вам несуть? То поїде, то макарон, таке, таке поїдає. А спите вночі? Вночі, день, лежу. По архівним історіям знайшли, що її привезла на лікування сестра. Залишила її тут на лікування без документів, лише за скеруванням психіатра районного. За весь період часу її ніхто не провідував. Василина не потребує перебування у лікарні, лише догляду і прийому кількох таблеток на день. Таких у цій лікарні 80%. На другому поверсі гучний телевізор. Василина більше не ходить дивитися найпопулярнішу у лікарні щоденну програму привітань. Я працюю тут з 2008 року. Так? Основний процент у цих пацієнтів, які вони тут вже перебували на той час. Як так сталося? Можливо, через те, що через гуманність нашого минулого керівника, який не міг дозволити їх виписати за межі території і лишити їх без нічого. Це досить таке дивне гуманне міркування, тому що таким чином вони і зробили безпарадними цих пацієнтів. Бо люди, які перший раз потрапили в психіатричну лікарню з якимось там первинним психотичним епізодом, а потім там повернулись до свого звичайного життя і в амбулаторних умовах підтримувальну терапію приймають, вони соціально адаптовані. А намагаючись їх врятувати шляхом закриття в психіатричній лікарні, це якась дивна гуманна позиція. Майже за 600 кілометрів від Вільшан у Вінниці живе Руслан Імерелі. Він теж колись лежав у психлікарні. Боротьба проти системи почалася дуже давно. Я ж сам користувач психіатричної допомоги. 14 років я впав з турніка, і після того в мене почалися судомні напади. У мене вже 10 років в ремісії, я підібрав собі дуже гарні медикаменти. І от саме питання отримання безкоштовних медикаментів поставило мене в таку позицію відстоювати свої права. З 98-го ми створили першу свою організацію «Відродження», а в 2004 році вже створили всеукраїнську організацію користувачів психіатричної допомоги «Юзер». Руслан об'їхав більшість психіатричних лікарень в Україні. На його комп'ютері фото і відео з таких візитів. У нас немає соціально-побутових умов взагалі. Адже закон про психіатричну допомогу каже, що психіатрична допомога повинна надаватися в умовах, наближених до домашніх умов. Ви коли заходите в палату, тоді, коли у вас вже йде відмирання клеток головного мозку, коли вже ви становитесь дефектними повністю, тоді вам, напевно, вже буде байдуже, куди ви звертаєтесь. Але ж, скажімо так, в тій обстановці, в якій він знаходиться, а в більшості випадків це ще грати на вікнах, соціальне середовище, в якому він знаходиться, пригнічує його. Воно не діє на його вихід із, на оздоровлення. Руслан зробив усе, щоб ситуація змінилася у Вінницькій психоневрологічній лікарні.
Він прийшов до нас на виробничу нараду, більше 150 лікарів, і що не лікар, особистість. І коли прийшов Руслан, який почав нам розказувати, як ми неправильно робимо, як ми порушуємо права пацієнтів, звичайно, почали лікарі шуміти в залі і казати, а хто такий Руслан? Він що? Спеціаліст в психіатрії, що він нам буде вказувати, як це бути. Замість того, щоб робити висновки, от йшов дійсно супротив, розумієте? Коли ми почали їздити в інші лікарні і за кордон, пацієнти теж дуже змінилися. Дуже змінилися пацієнти, і пацієнти, які на сьогоднішній день поступають і дійсно знають дуже гарно свої права, почали приїжджати повноважені з прав людини, проводити моніторинг, про це почали писати, доповідати, цей моніторинг подавати в облдержадміністрацію, в департаменти. І ми побачили, що нам Руслан говорив про це декілька років назад, а ми його не послухали. І коли ми побачили, що не ворог він нам, він не хоче показати, що ми такі погані, а він хоче дійсно нам допомогти. І коли ми це зрозуміли, тому ми, напевно, його не стали вже сприймати як такий супротив, що він з однієї сторони барикади, а ми з іншої сторони барикади. У Вінницькій психоневрологічній лікарні готувалися до реформи, постійно скорочуючи кількість ліжок. Тут є кімната для судових засідань, тобто хворі завжди присутні, коли суд вирішує питання госпіталізації. Пацієнти безперешкодно користуються телефонами, а лікарі – іноземними протоколами. Ось тільки ліки, передбачені у національному переліку, тобто ті, які можуть купувати за бюджетні кошти, не дозволяють ефективно лікувати. Є чудові препарати. Ми дуже хочемо, мріємо і, в принципі, користуємося в своїй роботі. І міністерство дозволяє наразі користуватися європейськими, британськими, американськими протоколами лікування психічних захворювань. Але, на жаль, більшість препаратів не війшла в національний перелік. А є, наприклад, в світових підходах там 20, чи, наприклад, такі, може, 23-24 найменування по хімічній речовині. Ми, звичайно, не маємо можливості надати те лікування за рахунок бюджетних коштів. Не з тих причин, що їх немає, не виділені навіть, а з тих причин, що не входять ці препарати до національного переліку, і ми за законом не маємо права їх виписати. Чому серед населення є така думка, що я не піду в психлікарню лікуватися, мене зроблять овища. В мене буде текти слина, я буду там, не знаю, в якому стані, в'ялому, такому розбитому, не зможу піднятися з ліжка, буду падати з ніг. Тому що ці препарати дійсно мають такі ефекти. Вони синтезовані в минулому столітті, років 50 тому назад, 40-30, як які. Вони дають побічні ефекти. Якщо ви бачили пацієнтів з тривалим перебігом захворювання, то наразі є дослідження, що невідомо, від чого їхній стан такий, від лікування чи від захворювання. Такими ліками користувались в усіх психіатричних лікарнях. На таких ліках і досі ті, кого прийнято називати психохроніками. Маяного тата в Острозькій психіатричній лікарні лікували іншими, дорогими і ефективними. Принаймні саме так казали родичам. А скільки грошей приблизно в місяць йшло на Остріг? 5-6 тисяч йшло. З ліками, з памперсами 5-6 тисяч? Так. Це разом з тим, щоб там, персоналу платили. Майя каже, що персоналу давали гроші готівкою, розраховуючи на кращий догляд. Цих коштів у фінансовій звітності лікарні немає, адже за Маяного батька уже заплатили з бюджету. Це майже 9 тисяч гривень щомісяця. Після того, як чоловік пролежав півроку, довелося заплатити лікарю за повторну госпіталізацію, каже Майя. Платили. Не буду грішити, платили. За другий раз, що його взяли, платили. Після того, як батька забрали з лікарні з численними синцями, його влаштували у приватний заклад. Там за місяць офіційно платять тих самих 6 тисяч гривень. І ще 500 йде на ліки. Якби знали, що таке буде, ми б зразу його б віддали сюди в цей частний. І на той час там, здається, місця не було. Це небо і земля. Там чистота, там уход. Ми приходимо, підходить медбрат, його садить там. Ми привозимо їжу, їстимо своєї власної ініціативи. Щось так. Там їх добре кормять. Так получилось, что я могу уже что-то суммировать, как профессионал, который 30 лет, уже 30 лет
вместе с другими людьми, естественно, не один, занимается, это я о себе, занимается попыткой реформы психиатрической помощи в стране, в Украине. Мы все это начинали и продолжали до того времени, пока здесь не появилась госпожа Супрун. Президент громадської організації «Асоціація психіатрів України» Семен Глузман тепер один з головних критиків нинішньої медичної реформи. Він вважає, що її не можна було розпочинати, не вирішивши проблему з тими, кого нікуди виписати, а тривалі госпіталізації називає вимушеними. Но эта система, мало того, что она все-таки живет еще в традициях немножко советских, она на самом деле невиновна в том, что там содержатся не очень больные люди. Это наша вина психиатров. Неправильно поставленный диагноз. Как ставили тогда диагнозы? Умственная отсталость. А что там на самом деле? По-разному же все складывается. И, понимаете, главный врач-садист, он выбросит их. А нормальный главный врач, который было подавляющее большинство, делали иначе. Был приказ в какой-то год созданный. Нельзя больше, по-моему, 6 месяцев, я уже не помню, содержать больного. Значит, что делали? Его никуда не девали. Оформлялось, что он выписан. И на следующий день он в состоянии психиатрической агрессии якобы или чего-то опять поступил в больницу. То есть шел обман. Вынужденный обман. Вимушений обман лише заради порятунку пацієнтів, які втратили соціальні зв'язки? Не лише. Ще одна причина багаторічної ізоляції більш прозаїчна, хоча теж лежить в площині турботи. Ось тільки не про пацієнтів. Зараз ми пояснимо, чому багаторічні госпіталізації – це не лише піклування про пацієнтів, які втратили соціальні зв'язки, але й гроші. Не лише паперові, наприклад, від родичів у кишеню, але й бюджетні – на заклад. У нас була ситуація, коли ми просто з заплющеними очима, держава витрачала кошти, ми там фінансували лікарні. Ми не розуміли, за що вони, чи лікують там пацієнтів, хто лікує, яким чином. Це була медична субвенція, вона переходила до Міністерства охорони здоров'я. І далі Міністерство охорони здоров'я за капітаційним принципом, тобто в залежності від того, скільки населення зареєстровано в певній області, розподіляла ці кошти. Далі вона потрапляє до Департаменту охорони здоров'я області. І далі директор Департаменту охорони здоров'я, знов-таки за якимось своїм власним принципом, розподіляє ці кошти між закладами. Тобто правил, який заклад скільки отримує і чому, їх не існувало. Головним в українській стаціонарній психіатрії був не пацієнт. За тих, хто одужав і повернувся у суспільство, не хвалили. А за тих, хто на роки застряг у стаціонарах, не сварили. Головне, що працювало ліжко і виконувався план ліжкоднів. Те, що було раніше, фінансування на ліжкодень. От тоді всі стараються мати чим побільше пацієнтів. От тоді це один із приводів того, щоб пацієнта госпіталізувати. Тому що треба, щоб ліжко функціонувало. Такі були вимоги. Ви маєте виконувати план ліжкоднів. Всі старалися цей план ліжкоднів виконувати і все, що було до нього прив'язано. Острозька психіатрична лікарня цей план щороку перевиконувала. Тут велика лікарня, в Острозі роботи нема. Багато людей вони набрали своїх медперсоналу і пакують сюди людей. Пакують штабелями, тримають довгий час, щоб з державного бюджету кошти виділяли. Чим більше людей довго тримають, дивіться, скільки народу. І штат сокращати не треба. Їм це вигідно. Від ліжок рахували персонал, заробітну плату, гроші на харчування, медикаменти. Кожне ліжко повинно було бути заповненим 340 днів на рік. Якщо план ліжкоднів не виконували, був ризик отримати менше фінансування наступного року. Якщо не виконували кілька років, довелося б скорочувати ліжка і персонал. Пам'ятаєте, ми наголошували, що у Буданівській психлікарні працює 142 людини, а лікарня має 115 ліжок. Там були зацікавлені, щоб хворі лежали довго і ліжка функціонували, бо іншу роботу в окрузі знайти важко.
Важливо, що ефективність функціонування ліжок, тобто скільки пацієнтів пролежало на кожному за рік, нікого не цікавила. Середній термін перебування у психіатричних лікарнях торік коливався від 17 до 250 днів. Так було досить багато років, тому що, по-перше, треба було виконувати план ліжкоднів. І коли не вистачало пацієнтів з гострими психозами, звичайно, а рідні, родичі, всі задоволені, коли такі пацієнти знаходяться, за ними доглядає хтось, а вони, вибачте, і отримують пенсію, користуються їхніми паями, їхніми будинками, квартирами, де вони жили. І коли з родичами говориш, найкращий спосіб, напевно, захищатися – це нападати. Вони нападають на нас з усіх сторін. І оце все, що чуємо ми досить часто, все, психічно хворі, закриваються психлікарні, психічно хворі будуть ходити, і вони всіх будуть вбивати. Де не будуть гострі пацієнти ходити. І які потребують стаціонарного лікування. В жодній області не закриваються такі лікарні, але саме закриваються ті ліжка, вони будуть скорочені, де утримувались соціальні пацієнти. Знаєте, не настільки не готові медики до медичної реформи, як, на мою думку, не готове суспільство і не готові родичі до цієї реформи. Тому в нас і стається зараз ось ці крики, це дуже погано, що проходить реформа. Нема нічого поганого в тій реформі. Ми зробили один дієвий спосіб, коли якщо пацієнт більше місяця перебуває у нас і не потребує цього перебування, і ми знаємо чітко, що родичі отримують доплату, ми звертаємося в пенсійний фонд, щоб призупинили ці виплати. Тому що родичі раз в місяць приїжджають, відвідують, куплять на 10 гривень тих продуктів, ні жодного медикамента не куплять. Тобто, виходить, користуються тим, що мало б іти на пацієнта. Держава тратить тут кошти, а вони використовують там ці кошти. Вартість ліжкодня у лікарнях теж була різною. Залежала вона від кількості людей, які працюють, від розмірів приміщень, які потрібно опалювати, від кількості пенсіонерів, за яких пенсійному фонду потрібно було компенсовувати пільгову пенсію. А ось на умови перебування у багатьох закладах практично не впливала. У 2019 році в Острозькій психіатричній лікарні ліжкодень вартував 293 гривні, у Вінницькій психоневрологічній теж трохи менше 300, у Вільшанах – 315, а у Буданові – 405. Реформа медицини скасувала потребу виконувати план ліжкоднів. З 1 квітня і до кінця 2020-го Національна служба здоров'я фінансує психлікарні за глобальною ставкою. Кількість пролікованих за 9 місяців минулого року пацієнтів множить на 7400 – вартість одного пролікованого випадку. З цих грошей формується основний бюджет лікарні. За ці гроші повинні лікувати, доглядати, годувати, платити зарплату медикам, купувати ліки і харчі. Комунальні послуги лікарень і далі оплачують їхні власники – місцеві ради з місцевих бюджетів. Кошти на ремонт і покращення умов і харчування теж можуть виділятися з них. Якщо орієнтуватись на минулорічну вартість ліжкодня, то в Острозькій і Вінницькій лікарнях грошей від Національної служби здоров'я вистачатиме, щоб пацієнт лежав у стаціонарі 27 днів. Національна служба здоров'я підписала договори на надання психіатричної допомоги з 200 закладів. Це психлікарні, наркодиспансери і звичайні багатопрофільні лікарні, які розгорнули психіатричні ліжка. На тих, хто лежить довго, бо просто нікуди виписати, а не тому, що потрібне лікування, грошей лікарням НСЗУ не сплачуватиме. У нас дуже часто психіатричні клініки виконують роль притулків або закладів, які надають соціальну допомогу. Це неправильно, тому що у нас є пацієнти, які потребують медичної допомоги і які зараз вимушені цю допомогу сплачувати за власного кошту. Я при всьому бажанні не можу направити кошти і сплатити за щось, що не є медичною послугою. Надавати у лікарнях немедичні послуги було звичною практикою. Система больниц психиатрических, она же состоит не только из первых областных, где содержатся действительно острые больные, где условия получше, а вот эти вторые, третьи в каждой области. А в Донецкой их там вообще масса было. Это на самом деле неофициально отстойники для хроников, которых некуда деть, которые не могут попасть в интернат. Эти несчастные не хотят быть востребованы собственными семьями. А может быть, мама, папа уже ушли в мир иной. Що ж робити з такими людьми? З тими, хто не потребує стаціонарного лікування, а потребує прийому медикаментів і догляду.
Крім психіатричних лікарень, які працюють у системі Міністерства охорони здоров'я, в Україні є інші спеціалізовані заклади, які працюють в системі соціального захисту і підпорядковуються іншому профільному міністерству – психоневрологічні інтернати. Їх в Україні 150. Їх утримують за кошти місцевих бюджетів. Фінансуються такі інтернати по-різному, умови і ставлення до підопічних теж різні. Слава у Погонянському психоневрологічному інтернаті на Івано-Франківщині живе уже 40 років. До цього були інші інтернати – дитячі. А ви весь час з дитинства в інтернаті, так? Так, я була в Снятині, я була в Болехові, я була в Гошеві була. Так що я об'їхала. Слава має колекції наклейок і м'яких іграшок, а ще колекцію власних яскравих спогадів. Тоді в Галичу ми їхали з Іванівну, та я там бачила таких звірів і таких птахів, що я їх зроду не бачила. Я була шокована. Я 2 дні не могла до себе прийти. Крім Слави, у психоневрологічному інтернаті ще 130 жінок. Мамо, мамо, чому я одна? Та у відповідь лиш тишина. Сльози льються з очей рікою. Забери мене, мамо, з собою. Це Світлана. У неї є тато, і вона їздить на свята додому. Світлана пише пісні, і для неї в інтернат притягли старе піаніно. Але можливість вийти за межі інтернату чи кудись поїхати мають не усі. Це відділення для найважчих підопічних. Всі ці жінки потрапили у погоню з дитячих інтернатів. На лавках у великій кімнаті вони чекають обіду. Їх миють, одягають, стрижуть і годують. І це все їхнє життя. Людина пробула там 18 років в дитячому будинку інтернатів. Потім, можливо, перейшла в молодіжне відділення, там пробула до 35 років. Потім її звідти переводять до інтернатної установи, і вона не вміє не читати, не писати, нічого. Це минулорічне відео з Плескавецького інтернату на Вінниччині, куди Руслан з колегами з моніторингової групи омбудсмена приїхали о 5:45 ранку. В окремій кімнаті зачинені голі чоловіки і жінки. На цьому поверсі немає жодної туалетної кімнати, взагалі нічого. І те, що вони на ніч їх закривають в цих коридорах, не даючи їм виходу взагалі на лісничну площадку, щоб вони хоча б на перший етаж спустилися в туалет. Вони під себе там ходили цілу ніч. Так постійно там відбувалося. Директор інтернату зараз під кримінальним провадженням. Ми з вами поїдемо у Дніпропетровську область, Стародобровільський інтернат. Те, що розказали підопічні моніторам уповноваженого з прав людини, лякає. Сейчас я на руководство буду выходить. Если бы мне сейчас до руководства разрешить. Керівництво у департаменті соцзахисту. Там видають путівки, за якими приймають у інтернат. Усі підопічні мають психічне захворювання і пенсію з інвалідності, 75% якої йде на заклад. Їх немає тумбочок і особистих речей. Є особисті речі, є. Тут у них така психіка, що вони можуть тут травмуватися. Це 6-те відділення, зараз я вам покажу. Цілодобового нагляду. Цілодобового нагляду, да. Тут у нас, да. Оце відділення, да, тут немає. У нас там їхні під наглядом особисті речі. Тут, якщо він виходить і рве лінолеум, куски лінолеуму, це... Ну ви ж бачите, да, палатами лінолеум весь. Да, це вони, хлопці, у нас тут тяжелі, да. На лавках перед телевізором сидять підопічні. За їхніми спинами – санітар. У грудні минулого року інтернат потрапив у скандал. Туди з візитом приїхали представники моніторингової групи омбудсмена. Коли ми почали опитувати підопічних, вони почали розказувати, що до них застосовується сила і заходи, які принижують честь і гідність людини. А саме їх заганяють в кімнату, де в кімнаті є грати, приковували до батареї. Вони там цілу ніч могли сидіти, ні в туалет, нікуди їх не виводили. Тут виявили чоловіка зі слідами побоїв, а підопічні розповідали представникам омбудсмена і про інші випадки насилля. Коли їх всіх разом зібрали на одному великому коридорі, і коли
підопічні провинилися, їх привселюдно при всіх почали там бити руками, ногами, чим попало. Ну і в результаті це призвело до смертності, після чого ми тоді взяли журнал смертності. Дійсно, в такого дня там відбулася смерть зафіксована. Якщо сказати, що по перевірці уповноважених, ні, я цією перевіркою не налякана. Виложили про наш такий негатив заклад, що в нас тут побиття, якесь там сексуальне домагательство. І я казала, що у хлопців є мобільні телефони. Якби до мене, по крайній, не поступали до мене заявки, щоб от хтось там десь скаржився, що його ударив або санітар, або санітарочка. Да, між собою вони буває, що хлопці, як хлопці, що можуть там і побитися. Це відділення для найважчих. Нас переконують, що незабаром цих людей переведуть у відремонтоване приміщення, а поки в тісній кімнаті перед телевізором сидить 15 чоловіків. У дверях санітарка, яка наглядає за порядком і дивиться, щоб усі сиділи чемно і не розходилися. А це головне місце дозвілля мешканців інтернату. Своїми пожитками, водою у брудних пляшках тут вони проводять основну частину свого дня. Якщо йти неправильним шляхом, то воно буде так і відбуватись. Ми скорочуємо ліжка в психіатричних лікарнях і збільшуємо кількість психоневрологічних інтернатів. Це невірна модель. Вірна модель – це надання соціальних послуг за місцем проживання в громаді. Тут всі можливі, передбачені нашим законодавством, можуть бути послуги. І питання проживання, і питання пов'язані з доглядом. Там все, що тільки можливо, все це можливо робити. Але для цього потрібно це з місцевою владою розмовляти. Тут треба сідати з Міністерством соціальної політики, розмовляти і чітко розмежувати повноваження. І якщо є такі лікарні, які відкрито говорять про те, що у нас нікого не лікують, а у нас люди просто проживають, то власники цього закладу охорони здоров'я, а це є комунальними підприємствами, тому вони підпорядковані обласним радам, чи міським радам, в залежності від того, про який конкретно заклад ми говоримо. Нехай розгляне місцева влада, а чи недоцільно було б зробити з цього підприємства установу соціального захисту, бо вони все одно цим і є по суті. Утримання одного соціального хворого, тобто того, хто лежить у лікарні, бо його не забирають родичі або родичів немає, у Буданівській психіатричній лікарні обходиться бюджету у 148 тисяч гривень на рік. Підопічного у Погонянському інтернаті, де значно кращі умови, у 100 тисяч гривень. А рік перебування у приватному пансіонаті у Рівному, де лежить батько Маї, коштує 72 тисячі гривень. Во всем мире, цивилизованном и полуцивилизованном, существуют промежуточные дома на полпути, социальные дома, медсестринские дома, где это все есть. Причем это не только существует, но оно же еще дешевле, чем содержание в психбольнице или содержание в интернате. Сестринский дом – это что? Какой-то такой же домик. Там максимум 10 больных. У нас же пустые дома стоят заколоченные. В Киеве нет, а в деревнях, в небольших городах. Это все возможно. Они там свободно живут. Где-то внизу, если это двухэтажный домик, сидит медсестра, они там меняются. Они ни во что не вмешиваются. Эти люди сами идут куда-то себе, у них там свои интересы, они не опасны. Но если медсестра видит, что, или социальный работник, который с ними работает, видит, что у кого-то из них обострение, потому что он не хочет принимать медикаменты, или просто обострение, то это фиксируется, и этот соцработник или медсестра говорит: Джон, давай сходим к врачу. У тебя ухудшается состояние, давай не будем доводить это до госпіталя. Такі заклади дешевші, бо потребують меншої кількості персоналу. Пацієнти, які живуть там, не ізольовані від суспільства і не втрачають навички самообслуговування. Зміна системи фінансування стала для української психіатрії не лише шоком, але й стимулом для подальших змін. Пацієнтів, виписати яких роками за твердженням психіатрів було нікуди, все-таки виписують. І не на вулицю. У Вільшанській лікарні їхня кількість скоротилася удвічі. У когось все-таки знайшлися родичі, а для когось місця в інтернатах. Сам заклад, можливо, перепрофілюють на соціальний.
Ми опитали всіх керівників психіатричних лікарень в Україні. Тепер їх не 60, а 55. Частину лікарень перед реформою об'єднали. 5 керівників відповіли, що реформа, яка працює за формулою «гроші йдуть за пацієнтом», задоволені. Ще 13 ставляться позитивно, але мають багато зауважень до реалізації і конструктивні пропозиції щодо виправлення недоліків. 36 керівників ставляться негативно або вкрай негативно. 1 керівник відмовився оцінювати. Головна причина незадоволення реформою – це нестача фінансування. Тепер воно залежить від кількості тих, кому надали допомогу, а не від ліжка, яке функціонує. Усі опитані нами головні лікарі нарікають на тариф, який встановила Національна служба здоров'я на 1 пролікований випадок. 7400 гривень – це надто мало, щоб надати ефективну допомогу, вважають вони. Більше половини опитаних нами керівників психлікарень прагнуть повернення старої системи фінансування. Тоді буде все так, як у нас було 30 років попередніх. Тоді і далі родичі будуть платити гроші для того, щоб позбутись своїх психічно хворих родичів. І вони і далі будуть, скільки ви там знайшли, 34 роки? І далі будуть 34 роки знаходитись в лікарнях. І далі все це буде всіх влаштовувати. Ми спитали, скільки у кожній з лікарень пацієнтів, які потребують лише догляду, а не медичної допомоги, і нарахували 4200 таких людей. Людей, які залишилися прив'язаними до лікарняних психіатричних ліжок хворобою, медикаментами, родичами, суспільством, системою, яка чинить супротив змінам. Кожна така історія заслуговує окремого дослідження. Як ці люди опинилися у психлікарнях, що трапилося з квартирами, будинками, іншим майном, яке їм належало. Реформа змусила шукати, куди влаштувати цих людей, і змушує зупинити практику тривалих госпіталізацій, які позбавляють людину з психічним захворюванням шансу повернутися у суспільство. Нас же з вами реформа позбавила можливості і далі робити вигляд, що українська психіатрія – це проблема лише хворих, їхніх родичів і психіатрів. Минулоріч в Україні, за даними Медстату, в психлікарні людей госпіталізовували 196 тисяч разів. За дослідженнями, яке Світовий банк робив 3 роки тому, більше 30% українців протягом життя переносять психічний розлад. Тоді ж, 3 роки тому, Кабмін затвердив концепцію розвитку охорони психічного здоров'я до 2030 року. Якщо її реалізувати, то українська психіатрія зміниться. От у нас в Україні все склалося, настав 2030 рік, ми все впроваджуємо, не зупиняємось. Як виглядає українська психіатрія? Стаціонарна психіатрична допомога надається в багатопрофільних лікарнях, в психіатричних відділеннях. Амбулаторна психіатрична допомога є переважним видом надання психіатричної допомоги. Частина послуг після впровадження відповідного інструментарію ВОЗ надається на первинній ланці. Стаціонару потребують, є такі люди, які завжди будуть потребувати стаціонар, але їх значно менше, ніж зараз, і вони отримують цю допомогу в людських умовах. Ні Славі, ні Василині втрачених в системі років уже не повернути. Проте є шанс врятувати тисячі інших людей від довічної ізоляції. Можливо, кимось врятованих буде хтось із нас з вами.